Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Здолбунові до 6 років ув'язнення засудили наркодилера. 38-річний місцевий житель займався збутом канабісу. Поліцейські задокументували 2 оперативні закупки. Попри щире каяття обвинуваченого, суд призначив йому реальний термін покарання з конфіскацією майна. До набрання вироком законної сили звинувачений перебуватиме у слідчому ізоляторі. Захист має 30 діб для оскарження рішення в апеляційному порядку. На Хмельниччині суд узяв під варту чоловіка, який намагався вбити свою дружину. Трагедія сталася у селі Зелена Війтовецької громади під час сімейної сварки. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, 54-річний господар схопив мисливську рушницю та вистрілив у дружину, після чого намагався вчинити самогубство. Попри важке поранення, потерпіла встигла зателефонувати доньці та викликати допомогу. Наразі і підозрюваний, і його дружина перебувають у лікарні. Слідчі поліції вже оголосили чоловіку підозру за замах на умисне вбивство. Під час розслідування він перебуватиме під вартою прямо у медичному закладі під конвоєм. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. На Рівненщині правоохоронці задокументували 2 факти незаконного перевезення лісу. У селі Новий Берестовець зупинили вантажівку ЗІЛ, у якій 42-річний чоловік перевозив 8 кубів сосни, без жодних документів. Схожу знахідку виявили і в Тучині. Там поліцейський офіцер громади зупинив фуру «Рено», навантажену 10 кубами дуба. Водій також не зміг пояснити походження деревини. В обох випадках транспорт та ліс вилучили, а слідчі розпочали досудове розслідування. За незаконне перевезення деревини порушникам загрожує до 3 років позбавлення волі. У Кам'янці-Подільському 17-річна дівчина обікрала пенсіонерку на $500 000 гривень. Юна жителька області орендувала кімнату в 76-річної жінки та протягом декількох місяців таємно виносила заощадження господині з шафи. Загалом квартирантка привласнила $12 тисяч та 40 тисяч гривень. Поліцейські викрили зловмисницю під час того, як власниця квартири помітила зникнення грошей. Як з'ясувалося, дівчина встигла витратити значну суму на дорогі речі та розваги. Наразі неповнолітній оголосили підозру за крадіжку у великих розмірах в умовах воєнного стану. Слідство нині триває. Уряд запускає нові програми енергопідтримки для населення. Тепер мешканці як багатоповерхівок, так і приватних будинків можуть отримати пільгові кредити на автономне живлення. ОСББ та житлові кооперативи мають змогу взяти до 3 мільйонів гривень на генератори, сонячні станції або теплові насоси. Держава компенсує від 50 до 70% вартості обладнання, а кредитна ставка становить від 0 до 7% річних. Пільги діють також і для приватних домоволодінь. Власники котеджів та таунхаусів можуть оформити кредит до 480 тисяч гривень на сонячні панелі або акумулятори. У цьому разі держава поверне до 30% суми позики. Отримати консультацію та оформити заявку можна у банках-партнерах програми «Доступні кредити 579». Детальніші умови шукайте на урядовому порталі «Енергокредит». У Нетішині завершився 33-й благодійний турнір з футзалу на призи вісника «Перспектива» Хмельницької АЕС. Протягом 3 тижнів за кубок змагались 6 команд, до складу яких увійшли атомники, військові та ліцеїсти. Перемогу вкотре здобула збірна енергоремонтного підрозділу атомної станції. Друге місце посіли нацгвардійці, а третє – представники цеху радіаційної безпеки. Головним підсумком змагань став збір коштів на підтримку Сил оборони України. Учасники та вболівальники зібрали понад 30 тисяч гривень. Організатори подякували гравцям за спортивний азарт та допомогу українським захисникам. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.